Ми вітання всім, хто приєднався до нашого прямого ефіру. Розпочинаємо його, ну, як завжди, за традицією, о 5-й вечора випуском новин. Сьогодні у студії у нас працює Наталія Болдінська. А потім наш прямий ефір продовжують наші проекти, які виходять щодня на першому міському телеканалі. І вже традиційний для нашого проєкт в традиційний час о 17:20 проєкт під назвою «Нарада». Він вже об'єднав дуже багато тем, дуже багато випусків, дуже багато гостей. Говорили про абсолютно різні теми, про абсолютно різні напрямки. Але знаходимо теми і завжди вдячні районам, які співпрацюють з нами, районним адміністраціям, які рекомендують нам цікавих гостей, представників різних установ, організацій, просто цікавих людей, які працюють або живуть на території цього району. Сьогодні в нас Покровський район у гостях. Сьогодні у нас у гостях Олена Володимирівна Доберчак. Моє вітання. Саме вона є завідувачем дитячого садка під номером 247. Правильно, зараз це називається дитячий дошкільний навчальний заклад. Правильно? Дошкільний навчальний заклад «Ясла-садок». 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 За традицією, у нас сьогодні ми розділимо трішки програму на декілька частин. За традицією, як завжди, з самого початку невеличка візитна картка вашого закладу, для того, щоб зрозуміти, де ви, що ви і як, хто у вас там і чим займається. А потім поговоримо так анонсом нашої програми. Я скажу, ми поговоримо про енергозбереження. Про різні його сторони, про те, як вчити дітей зберігати тепло та іншу енергію, яка існує у світі. Ну і, звісно ж, ми поговоримо про те, як енергозбереження, а це досить важлива тема зараз для навчальних закладів через велику вартість опалення, поговоримо про те, як вона може стати корисною саме вже на практиці, а не в теорії. Олена Володимирівна, все ж таки, наша традиція є традицією, тому її не відміняємо. Візитна картка на початку. Дошкільний навчальний заклад 247 знаходиться у мальовничому мікрорайоні Покровського району. Розташування закладу дозволяє дошкільникам спостерігати за водними джерелами, річками, Саксагань. А де саме це? Яка вулиця? Вулиця Кропивницького. Дошкільники мають змогу спостерігати за водними джерелами, річкою Саксагань, ставками, за парком Шахтарським, сквером. Все це знаходиться в 300 метрах від закладу. А що ж є ще повчальнішим і ціннішим, аніж спостереження, екскурсії, піші переходи вулицями рідного міста, вулицями району, до водних джерел, стежинами парку та скверу? Скільки маленьких дітей у вас? Взагалі, проєкт на потужність закладу розрахована на 70 місць. Ну, на даний час відвідує 120 дошкільників. Це невеличкий дитячий садок. Чи можна сказати, що стандартний? Невеличкий, малокомплектний, розрахований на 4 вікові групи. Чи є, скажіть, будь ласка, у вас якісь спеціалізації в вашому садку? Тому що багато представників дитячих садків були, і у кожного така, скажімо, різна філософія дитячого садка. Ні, спеціалізації немає, дошкільний заклад загального розвитку, але ось останні роки ми переймаємося самою проблемою енергозбереження, навчання дітей енергозбереження. Тоді початок. Чому, на вашу думку, це зараз актуально? І окрім ваших думок, чому це на практиці вже працює в вашому дитячому садку? Ну, взагалі я хочу сказати про те, що сьогоднішні зміни в суспільстві, як економічні, так і політичні, вносять свої корективи в роботи дошкільного навчального закладу. І наразі дуже є актуальним питання навчання дітей розумному природокористуванню та раціональному енергозбереженню. Нам необхідно дати дітям знання про те, що все має свої межі і немає нічого нескінченного, а від того, як ми будемо поповнювати чи відновлювати природні ресурси, буде залежати і життя майбутніх поколінь. І розуміння того, що тепло, вода, газ, тобто увесь комфорт в нашому житті створений багатьма людьми і коштують багато грошей, дає змогу дітям розмежувати «хочу» і «треба», поняття і потреби, а не
як наслідок, вже розумно і економно ставитися до природних ресурсів. Романе, я хочу зауважити, ось дивіться, парадокс. Заможні європейці, так? Але вони дуже серйозно переймаються питаннями саме економного споживання енергоресурсів при опаленні власних осель для побутових потреб. Але чого українці зовсім нехтують цим питанням? У мене теж були на це питання, у нас були гості, знаєте, з представники різних монополій. Я питав їх, я згадував своє дитинство, я згадував, коли у нас, наприклад, біля школи був кран, який там можна було відкрити, або з нього півдня текла вода, ніхто за цим не слідкував. Питав про, наприклад, люди користувалися там газом, котли, які були у приватних будинках, КЧМ, відомі дуже, вони мали, ну там, абсолютно майже мінусове або нульове КПД, тобто газ грів котел, а не сам будинок. Але так було влаштовано тоді, що все ж таки це не були приватні якісь організації, це було все державне. І воно все працювало десь дотаційно, десь ну, різна система. Навіть кажуть, що були такі випадки, що газ видобували, якийсь час його хтось не купував за кордон, але так влаштована система його добутку, що його потрібно спалювати. Ну, тобто це з Радянського Союзу ми так звикли, що в принципі економити не дуже потрібно, тому що ми сплачували копійки. Зараз абсолютно все змінилося. Звісно ж, ні для кого не буде плюсом того, що такі високі ціни на опалення. Не для кого не є плюсом те, що 50% країни отримують субсидію, а це означає, що вони не спроможні сплатити за власними силами, власною кишеною те, що нараховано у них там у їх довідках. Тобто є певне покоління, яке тоді звикло витрачати стільки, скільки потрібно, так, а зараз цьому поколінню потрібно якось економити. У нас, відповідно, мені здається, і будинки ті, які будувалися за радянських часів, я маю на увазі панельні будинки, вони не дуже були розраховані на якусь енергоефективність, тому що батареї були такої температури в квартирі, що люди при мінус 15 або 10 відкривали вікна. Зараз ледь теплі, шукають. Тобто, я тут більше вбачаю якісь різні ментальні відмінності. А от ви працюєте з тою групою, яка буквально 2-3-4 роки тому з'явилася на світ. І ця група, вона ж, це абсолютно інші діти, абсолютно інше покоління, яке формує інший світогляд. Якщо кажуть, що ми від Європи там відстаємо на 50-100 років, то от якраз вони є тими впроваджувачами різних там інновацій, які 100 років тому впроваджували в Європі. От я від вас хочу почути, ментальність є в цьому? І що в головах стосовно навіть якоїсь, в гарному сенсі слова цього, примітивного енергозбереження, як для дитини там на 4 роки, у них зараз в думках? Розпочну з філософської думки. Ну, я хочу зауважити про те, що сьогодні наразі відсутня єдина державна система, яка б, не чекаючи зростання тарифів, сприяла б скороченню вжитку електроенергії. А чому, запитаєте ви? А тому, що відсутній найголовніший елемент цієї системи – саме мотивація. Взагалі, енергозбереження включає в себе комплекс заходів. Ну, по-перше, це моніторинг вжитку, по-друге, це регулювання витрат, тепла, електроенергії, світла, газу. І, по-третє, мотивація. Ну, в даному випадку, коли ми говоримо про дошкільний заклад, то мотивація саме учасників навчального процесу. Ви знаєте, в усьому європейському світі взагалі бережливість вважається однією з чеснот особистості. І саме ми маємо формувати у дошкільників як внутрішню моральну потребу, яка визначає спосіб життя людини. Я, наприклад, взагалі вважаю, що такі якості особистості, як працелюбність, економність, ощадливість, визначають стиль і манеру поведінки. Якщо їх вчасно не сформувати, тоді роз'являється недбальство, лінощі, неохайність. Спочатку по відношенню до власних речей, до ігор, до іграшок, до матеріалів, а потім в кінці врешті-решт розвинеться марнотратство. Але у тому віці, з яким ви працюєте, з тою аудиторією, потрібно ж там десь
упіймати той такий тонкий момент між жадібністю і економією, так скажу. Так, от я же хочу розповісти про те, що саме з дошкільного віку треба розпочинати економічну освіту дошкільників. Для цього не потрібно проводити якихось спеціальних занять. Вони, до речі, програмою і не передбачені. Йдеться передусім про залучення дітей до різних видів діяльності. Ну, а працюючи з дітьми і аналізуючи їх розмови, їх питання, ну, я хочу сказати, що діти дійсно виявляють інтерес до економіки і енергозберігаючих технологій. Чому, запитаєте ви? А тому, що економіка проникає в склад сім'ї, і де діти стискаються з економічними проблемами, які вже обговорюють члени родини. І чому я хоч... не купуємо тобі Лего? Чому... Тому що в цьому місяці за сплату тепла. За сплату тепла. І чим раніше ми розпочнемо саме економічну освіту дітей, тим усвідомленішими і раціональнішими будуть тих дії і вчинки. Бо саме в цьому віці закладається первісний досвід елементарних економічних відносин. Хочу поцікавитись, як саме ви працюєте у цьому напрямку? Які програми? Про що говорять? Як часто про це говорять? Тобто, як виглядає цей процес інформування вами, маленьких дітей, про енергозбереження? Я ж кажу, що проводимо різні види діяльності. Ну, це передусім і дидактичні ігри, сюжетно-рольові, ігри драматизації, розваги, коли приходять гості, різні герої, гном, економ, лічильник, енергозберігайка. У нас є енергетична азбука. Безумовно, проводимо різні конкурси. Конкурси дитячих парубок, конкурси малюнків дитячих. Тобто, дуже багато форм роботи саме з дітьми. Я хочу зараз, щоб ви розбили один міф. Певна кількість аудиторії, яка дивиться зараз нас по телевізору, задасть питання. Ви на цьому акцентували увагу, але я хочу теж запитати, щоб ви, може, розбили вщент міфа, може б сказали, що то так і є частково. Дивіться, аудиторія ваша 2-6 років. Аудиторія, яка в дитячому садку. І вони скажуть, ну яка економіка, яке енергозабезпечення, там, які енергозбереження. Дитина не розуміється на цьому абсолютно у цьому віці. Скажіть мені, будь ласка, так чи ні? А якщо ні, розкажіть, чому. Теж парадоксальна ситуація. Ви розумієте, що в багатьох сім'ях цьому питанню саме економічній освіті зовсім не приділяється уваги. І батьки вважають його не необхідним. Але ви запитаєте мене, чому ми повинні формувати математичне мислення у дітей в 2-3 роки, а економічне на 15 років пізніше. Але ж не всі стануть математиками, але всі будуть членами суспільства, робітниками чи споживачами, інвесторами, чи той, хто заощаджує кошти. Тобто розвиваємо економічне мислення, залучуємо дітей до енергоощадження саме з дошкільного віку. Взагалі життєва компетентність, яку ми повинні виховувати у дітей згідно базового компонента дошкільної освіти, який є основним документом нашим, і програма «Українське дошкілля» передбачає вміння дітей ощадливо користуватися ресурсами, як власними, так і суспільними. Тобто берегти те, що маємо, примножувати їх, бути справжніми господарями. Ну, по-друге, це знання дітьми про необхідність дотримання природодоцільної поведінки. По-третє, це заощадливе використання саме ресурсів, заощадливе використання води, енергії, тепла і прикладання домірних зусиль зі збереження і захисту природного довкілля. Ви ж за ними спостерігаєте, дивитесь, це абсолютно вірно, щодня кожен із них чистить зуби, і під час цього процесу є два типи людей, які перекривають воду під час чищення зубів, і які залишають воду увімкненими. Про це кажуть батьки, знову ж таки, щоб зекономити якісь кошти сімейного бюджету. Яка кількість людей, як ви вважаєте, серед батьківської саме аудиторії, мало повідомляє дитині про такі процеси економії? Саме оцей процес, він є щодня і у кожного, на ньому просто можна легко зробити
робити? Я думаю, що 50% батьків не повідомляє зовсім. І це врешт, я кажу, потім і розвивається у дітей неохайність і байдужість. Діти нашого садочка, саме хочу зауважити, знають, для чого потрібно садити дерева, кущі, рослини. Вони вміють сортирувати сміття, вони знають, що для батареїк повинні бути контейнери, знають, що потрібно вимикати світло і закривати крани, знаючи, що потрібно наводити лад у груповому приміщенні і на ділянці, бо це гарно. Ви кажете у нашому. Навчання так, у такому напрямку енергозбереження є якоюсь частиною загальної програми дитячих садків? Чи говорять про це, так скажемо, за замовчуванням, так скажемо, у будь-якому випадку. Знаєте, от, наприклад, у школі є такі предмети, там, як дбати про природу, розповідають на природознавстві. Говорять про це? Чи це на бажання керівництва? Ні, безумовно говорять. У кожному дошкільному закладу. Бо це ж економічна освіта, і це виховання життєвої компетентності і соціалізація дошкільників, тобто вміння орієнтуватися в середовищі навколишньому. І останнє питання, у нас 3 хвилини залишилось ефіру, сподіваємось, що зможемо. Обіцяв нашим телеглядачам і вам задати питання стосовно практичних знань, а не теоретичних. Малята поки ваші вчаться, ви вашим колективом приймаєте участь в декількох проєктах. Хочу запитати, в яких приймали участь, у яких перемогли. Ну, там, де реалізуються проекти, і ці проекти саме енергозберігаючі. От всі міняють вікна у дитячих садках. Так. Батьки дуже радіють цьому. Чому це важливо в цифрах? Ви знаєте, найголовніше для кожної людини – це здоров'я. А для батьків, безумовно, самопочуття дітей – це першочергове питання. На той час, коли ми зібралися взяти участь у соціальній програмі «Метінвесту місто нашими руками», будівлі нашого закладу вже виповнилось понад 60 років. Будівля, безумовно, будувалася ще за радянських часів, коли не було ще такої потреби в паливно-енергетичних ресурсах. Остеклення йшло швидкими темпами і, безумовно, без використання енергозберігаючих технологій. І на той момент, 3 роки поспіль, ми вже мали вікна, які випускали багато теплоенергії. До 30% близько скла потребувало заміни. Вікна – це ті, які були встановлені ще за часи будівництва, і з часу будівництва, безумовно, вони не мінялися. Шпарини неможливо було пошпаклювати, дерев'яні конструкції були поколоті, коротко, що було зроблено, які результати? Взяли участь, безумовно, радилися з батьками прийняти участь у проєкті. Наш проєкт мав таку лагідну назву «Зігріємо теплотою вікон серця дітей, що йдуть у майбуття». І метою проєкта було саме створення комфортних умов перебування дошкільників і вирішення проблеми енергозбереження. Бо вікна, вони такі самі слабкі у будинку місця в герметичному плані. Вони випускають до 30% теплової енергії. І я вважаю, що проблему вікон ніякими замазками, ніякими напівзаходами вирішити не можна. Тільки радикальний спосіб, тільки заміна на результати, безумовно, є. За цифрами та за просто особистими враженнями дітей. В шубі потрібно приходити? Ні, в шубі ні. Садочок наш завжди був затишним і комфортним. Я хочу сказати, що якщо ми в 2015-16 роках споживали 19 кілокалорій тепла, то в 17-18 році 17. Так, то знижилося, безумовно. У нас потребління теплової енергії. Також безпечніше стали почуватися і діти, і працівники, і дорослі. Були створені комфортні умови для дітей. Знизила захворюваність на 5%. Безумовно, покращився фізичний стан дітей. І ми популяризували саме енергозберігаючі технології серед батьківської громади. І не витрачаємо більш таких коштів на саме
облаштування вікон, яке ми витрачали там на покраску, на шпаклювання. Тобто, отак от ми заощадили. Олена Володимирівна, вдячний вам за розмову. Обмежені часом, на жаль, він закінчився. Завідувач дитячим садком 247, який знаходиться у Покровському районі нашого міста, Доберчак Олена Володимирівна, була сьогодні у нашому ефірі. І говорили ми про інформатизацію, про інформацію. Звиняйте, про інформацію про енергозбереження для наших дітей, про саме енергозбереження на практиці, ну і, звісно ж, про те, як виховувати нове молоде покоління, зовсім маленьке ще, для того, щоб заощадити наші з вами ресурси, коли ми будемо старими бабами та дідами. Правильно? Правильно. На цьому ставимо крапку. Сподіваємось дуже на те покоління, яке у вас у дитячому садку, ну і на абсолютно всіх їх одноліток, які є в Україні. Залишайтеся з нами. До побачення.